Анні 5. Вона дуже енергійна та допитлива. На її народження мама чекала цілих 15 років. І диво сталося, та ще й подвійне. На світ з'явилися одразу дві крихітки. Однак радість від появи довгоочікуваних дітей того дня перемішалася зі смутком. Одна з дівчаток народилася з ДЦП, розповідає пані Вікторія. Ми народилися на 8-му місяці. Це для нас було і дуже радісна подія, і дуже сумна, тому що вони були недоношені. За рахунок того її зразу забрали в реанімацію на штучне дихання легеній. Вона там пробула 5 днів на штучному вентиляції легенів, але по твоєму з Божою допомогою вона частково почала видужувати, набирати вагу, і у нас через місяць-півтора виписали. Починаючи з 3 місяців, з дитиною займаються спеціалісти. Заради цього з маленькою Анною батьки об'їздили пів України і на що витратили десятки тисяч доларів. Однак, за їх словами, ні час, ні гроші дарма витрачені не були. Ті спеціалісти нам дуже допомагали. Я не знаю, якому б вона таке було положення, якби не вони, і от не було вкориговано. То, напевно, набитка не було. З допомогою цих всіх от хороших спеціалістів вона вже піднімається, вона вже навіть сама пускається ходити. Вона вже декілька кроків робить сама. Вона може їсти сама, вона жує, вона глитає, вона ложечкою їсть. Вона вже може попросити мене, вона каже, мама, дай пити. Вона вже, от, це все труд тих спеціалістів. Попри колосальні старання батьків та медиків, в один момент дитині стало гірше. У 10 місяців лікар діагностував у Анни туговухість 3-4 ступеню. Дівчинці одразу ж поставили слуховий апарат, та, на жаль, він недостатньо потужний. Ми довірялися всім спеціалістам, зверталися, то нам одні порекомендували, то нам другі порекомендували. Ті слухові апарати, що нам надає і держава, і ми тут приобрели, то вони повністю не поглушають її звуки, вона високочастотний звуків не чує. І за рахунок того ми займаємося реабілітацією, їздимо у Львів, тому що у нас, на жаль, в нашій обласній лікарні немає сурдопедагога, щоб реабілітувати таку дитину. І в Одесі ми наблюдаємося, то нам порекомендували слухові апарати Отікон. За словами лікарів, лише з цим слуховим апаратом дитина зможе повноцінно чути та нарешті почати розмовляти. Адже сьогодні маленькій Анні вдається розпізнати тільки 15 вивчених слів. Ми прошлий місяць були у Львові, ми приміряли ті слухові апарати, яких вона 2 метри від себе шепіт чула своє ім'я, поверталася. То рекомендували нам за місяць зібрати кошти, щоб ми встановили ці слухові апарати, тому що, щоб розвити мовленевий, нам залишається півроку. 115 тисяч гривень – саме така вартість слухового апарату, який необхідно придбати для Анни. Мама дівчинки каже, ця сума просто непідйомна для їх сім'ї. Я дуже хочу звернутися до небайдужих людей, котрі можуть допомогти Анці достигнути своєї мрії, щоб вона могла, як всі дітки, танцювати, співати, спілкуватися, щоб піти в нормальну школу, займатися з усіма дітками. Лікарі кажуть, мовленнєвий розвиток дитини формується до 6 років, а звикання до слухового апарату відбувається приблизно за 6 місяців. Зараз Анні 5,5, а це означає, щоб врятувати її слух, апарат потрібно поставити у найближчий місяць. Батьки звертаються до всіх, хто має, бодай, якусь можливість допомогти маленькій Анні жити повноцінно, надсилати кошти на рахунок, який ви бачите на екрані.